Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні в Тернопільській облдержадміністрації поліція та прокуратура проводять обшуки. Інформацію про це на своїй фейсбук-сторінці написав нардеп від Тернопільщини Ігор Васильєв. За його словами, обшуки проводять в управлінні капітального будівництва та охорони здоров'я. Там вилучають документи. Інформацію про це нардепу надали з його власних джерел, так сказав Ігор Васильєв під час телефонної розмови з нашими кореспондентами. Обшуки в ОДА підтвердила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. За її словами, роблять це через відкрите кримінальне провадження, яке саме вона не повідомляє. О 16-й годині наша знімальна група була в облдержадміністрації. Це управління капітального будівництва. Двері кабінету начальника управління, де відбувався обшук, були зачинені. Його заступник Віктор Сокуловський розповів, як проводять обшуки. Ми рано зібралися на нараду. І якраз в той період прийшли люди, сказали сидіти по кабінету, нікуди не виходити. Десь з початку 10-ї, 9 нарада почалася. По області будувалися амбулаторії. Хто був причетний, там проводяться обшуки. Я 3 місяці був на лікарняному, от тільки вийшов. І що робиться, для мене це самому досить великий подив і шок. У приймальню начальника обласного управління охорони здоров'я, де також проводили обшук, наших кореспондентів не пропустили та знімати заборонили. Послалися на таємницю слідства. Речниця обласної прокуратури Леся Гурецька пообіцяла прокоментувати подію пізніше. Зараз наші кореспонденти намагаються взяти коментар в управлінні стратегічних розслідувань області, який проводить обшуки. На більш ніж 20% менше за централізоване теплопостачання та на 16,5% менше за гарячу воду заплатили тернополяни після перерахунку, який провели за жовтень, листопад та грудень минулого року. Про це сьогодні повідомив заступник директора комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Богдан Миськів. За його словами, це пов'язано зі зниженням ціни на газ для виробництва теплової енергії. Чи побачили зміни в платіжках тернополяни, дізнавалася наша кореспондентка Любов Гадомська. Це відділ розрахунків з населенням на вулиці Князя Острозького, 43. Тернополянин Ярослав Чорний розповідає, прийшов, аби дізнатися, скільки платитиме після перерахунку за тепло і гарячу воду у двокімнатній квартирі. Прийшло платіжка, там пише мінус, перерахунок. Що ви ясно, що таке? І що ви боїте? 600 гривень менше за опалення. І 670 гривень за гарячу воду. Економіст зі збуту Роман Фечина розповідає, від чого залежить сума перерахунку. Опалення нас залежить від температури вулиці і від площі. Міняється площа, міняється нарахування. Міняється температура вулиці, міняється нарахування. За словами начальниці служби підприємства теплових мереж Наталії Красіцької, перерахунок вартості послуг провели за 3 місяці. В середньому мешканцям вийшли перерахунки на однокімнатну квартиру в районі 470 гривень, двокімнатна квартира – 730 і трьохкімнатна квартира – 880 гривень. Це поштове відділення на вулиці Чорновола. Тернополянка Оксана Оначишич прийшла, аби розрахуватися за тепло та гарячу воду за грудень. Каже, різницю в оплаті відчула. Гривень 300 було різниці. Була менша оплата за опалення і за воду гарячу. Наприклад, за воду гарячу ми оплачували за один куб 100 гривень, до цього місця ми заплатили 70. А опалення також вийшло менше на гривень 200. Квитанцію про оплату послуг після перерахунку показує тернополянка Людмила. Свого прізвища жінка не називає. Каже, мешкає у трикімнатній квартирі з централізованим опаленням. Ну, вийшло трошки дешевше. Ми платили 1600, 1500, а зараз 1300 вийшло. Так. На 200 гривень вийшло дешевше трошки. Цей перший місяць тільки оце оплата вийшла менше. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Перерахунок провели 42 тисячам споживачам централізованого теплопостачання та 25 тисячам споживачам, які отримують послуги з постачання гарячої води. При відсутності заборгованості за послуги суму перерахунку зараховують до майбутніх платежів. Якщо у споживачів є заборгованість, то сума перерахунку піде на погашення цієї заборгованості, повідомив Богдан Миськів.
Виставку «Незалежність. Крути з лука» до Дня Соборності України відкрили в Тернопільському обласному архіві. Експозиція складається з 4 розділів. Це документи, які висвітлюють події Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Бачила виставку Марія Котенко. Це конференц-зал Державного архіву області. Тут відкривають документальну виставку із 50 експонатів. На неї прийшли подивитись старшокласники Тернопільської школи номер 7. Ми бачимо, простежується ця лінія вшанування героїв тут, і ми сьогодні також робимо акцент. 11-класник Станіслав Ядловський читає спогади про крути із літопису «Червона калина» за 1932 рік. Документ от про крути. Можу сказати, що це був подвиг, це були такі молодики фактично мого віку, тому потрібно це пам'ятати. Ми безпосередньо брали в цьому участь, Західна Україна, в акті з луки. А по-третє, потрібно розуміти, як ми це бачимо з погляду сучасників. Потрібно це пам'ятати, тому що у нас на сході зараз йде війна, а ворог лишився той самий. У розділі Західноукраїнської Народної Республіки зібрані імена колишніх українських офіцерів, учасників визвольних змагань, розповідає заступниця начальника відділу інформації та використання документів обласного архіву Ольга Дешлюк. Це є списки учасників, які були людей, які були учасниками української галицької армії, українських військових формувань 18-20 років. Зокрема, це були жителі не тільки Тернополя. Одні стільки справи, але в нас є багато таких списків. У нас є ціла книжка в борні за українську державу, то там є ці списки цих людей, які були членами УГА і українських військових формувань. Також 12 акторів аматорського театрального гуртка «Покликання» показали благодійну виставу «Вероніка», під час якої відтворили події під крутами. Записуйтесь до курення січових стрільців. Що? Ми маємо будь-якою ціною зупинити ворога. В цей час злочинно бути байдужим. Україну утопить в крові. Нам заборонили забирати наших українських солдатів з поля бою. Якщо більшовики про це дізнаються, нас усіх об'ють. Ця вистава про те, як життя юних гімназистів, наших однолітків, перевертається, і їхні буденні справи, перше кохання, навчання, відходять на другий план, тому що потрібно стати до зброї і захистити Україну. І в кожного з них було різне до цього відношення, кожен зробив свій вибір, і, власне, вистава про це, про вибір, про любов до батьківщини, до життя, до коханих, і любов до батьківщини завжди сильніша. За словами режисерки Віри Грабчук, зібрали близько 1000 гривень. Ці кошти передадуть на лікування Андрію Мишковецькому, у якого ДЦП. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. День Соборності відзначають 22 січня, в день проголошення акту з луки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в 1919 році. Указ про День Соборності України президент України підписав 21 січня 1999 року. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.